Так, ми готові відправлятися. Якраз дзвін б'є в тему за нами. Так, треба триматися, бо це не шуточки. Спробуємо приїхати через Судунай. Обережно, будівля в аварійному стані, вона може нам впасти на голову. Але ми приїжджаємо. Thank you.
Вау! Ноги помили, ні? Оце туди! Це реально страшно. Здорово! Шутки шутками! This mountain folks decided to see some other mountain folk. Right. They found mountain folk here in Ukraine. They thought they're just in the hills of Tennessee. Mountain folk everywhere. And they got some extreme experiences. That's right. Here. And you build a dam, don't even use it. So, are we in America? It's Ukraine. По воді, по горах. Хоче море брати. Це ще одні там. Impressions.
але чи